Мета зустрічі стратегічної групи радників прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана з підтримки реформ з представниками держустанов та органів місцевого самоврядування Закарпаття – обмін досвідом європейських країн у їх соціально-економічному розвитку та реформування. Наша зустріч організована за сприяння консульства Словаччини в Ужгороді. Успіху Словакії – це просто факт. Поэтому я очень рад, что он здесь, и я думаю, что он скажет еще что-то интересное. Голова стратегічної групи, архітектор успішних системних реформ Словаччини, екс-міністр економіки і фінансів Словацької Республіки Іван Міклош поділився з присутніми своїм баченням ситуації в Україні. Сьогодні, після Євромайдану, в перший раз в українській історії, коли діляються настоящі системні реформи, в направлении работающей рыночной экономики. Достигнуто уже много, что касается стабилизации фискальной ситуации, что касается стабилизации валюты, что касается банковского сектора, который был вычищен. И это очень важно. У Украины есть потенциал для роста. Нарощувати інвестиції в Україні, вважає Іван Міклош, можливо лише за умови продовження реформування верховенства права, приватизації, земельної реформи, демонополізації енергоринку тощо і після виборів. А також продовжувати співпрацю з ЄС. Підняли питання мінімізації черг каміонів на українсько-словацькому кордоні. Словацька сторона має можливість тільки 90 каміонів оформити в сутку. Їх є набагато більше. Тобто, чи є можливість їх пришвидшити оформлення? Це єдине. Тут не за пасажирську стоїть, а іменно за вантажні перевезення. Процес у нас нескінченний. Тому перше маємо таке до вас офіційне звернення, посприяти в цьому питанні. На словацькій стороні це таможня доглядить іначе. Екс-міністр Словаччини каже, аби зменшити черги, треба реконструювати з боку України пропускні пункти та під'їзні шляхи на кордоні. Адже на це вже виділялися кошти Євросоюзу. Мова йде про 10 мільйонів євро. На що Михайло Ріві зауважив, обласна рада тричі зверталася до уряду, президента та Верховної Ради України, аби увести в число партнерів цього міжнародного проєкту Закарпатську ОДА та мати можливість контролювати виконання робіт і освоєння коштів. Проте через постійні реорганізації митниці, яка була спочатку у складі Міністерства митних доходів і зборів, а відтак Фіскальної служби України, проєкт загруз у цих тяганинах. У результаті кошти втратили. Словаки пропонують вихід. Зробити налогову і таможенну службу і зробити більше реформ цієї області. Ми теж слідуємо в нашій групі стратегічних совєтників. Ми слідуємо теж опит інших країн, як це зробити. Також можна запровадити електронну авторизовану систему. Це пришвидшить реєстрацію. У перспективі – відкриття додаткових пунктів пропуску. Приділили увагу під час зустрічі і питанням утилізації твердих побутових відходів та енергоефективності. Перші кроки для цього ми зробили. Ми вже підписали проєкт між міською радою і банком реконструкції і розвитку про надання кредиту на 12 об'єктів, які ми вибрали, які потребують цього утеплення. Сподіваюся, що в наступному році, десь червні-липні місяці, ми на кінець отримаємо перший кредит, бо, на жаль, в Закарпатті ні одного міста не кредитується сьогодні. От програми є, всі пишемо, всі красиво це висвітлюємо, а, на жаль, воно не працює. Досвідом енергозбереження поділився Карел Гірман, експерт з реформування енергетичного сектору. Так, на відміну від України, у Словаччині ОСББ почали створюватися у 90-х роках. Далі провели заходи із термомодернізації, аби знизити потреби газу для опалення будівель. Те ж саме радить зробити і українцям, адже високі тарифи спонукають до цього. У свою чергу Михайло Ріві зауважив, що нам потрібні кредити для населення, щоб ставити сонячні електростанції та теплонасоси і відійти від газової залежності. Однак жоден інвестиційний банк не працює ефективно в цьому напрямку. Обговорили й можливості покращення підприємницького середовища в Україні. Зокрема, експерт з дерегуляції, покращення бізнес-клімату та земельної реформи Олександр Шкурла пропонує зменшити кількість дозвільних документів в Україні, що сприятиме бізнесу та будувати модель конкурентно здатного середовища.